Зайшли перший виноградник. Ідемо. Подивимося, що тут є. Це якраз це місце, де постійно ми шукали. Одна сухода. Тільки що вибіг зайчик, побіг в ту сторону. Саня, зніму тебе, блядь. Покажу своїм пацанам. Вертаємося по ньому вже ж назад. Щось там бачили. Бачили всередині. Потім знизу його ще раз взяти. Якраз всі вмістилися. Заканчуємо. Старий виноградник. Зайці збивають з ног. Зайця трошки є. Тут виноградник вже почали корчувати. Це возле вагончика. Загоночка. Так, ще мотня не вийшла. Ми ж таку перві. Загоночка вийшла. Шукала немає. Щось бігало, бігало, пацани бачили, ну непонятно, де він. Чи то може зайця біг, біг. Що, Саня, бачив зайця? Два з-під ноги і два петуха з-під ноги на цьому рядку. Ну, петухи, понятно, ну зайчики порадували. Зайчики. А зайчики, блядь, сука! Я тебе більше скажу. Павлік, наш Павлік, я знаю, що тут буйний, блядь. Видів 5 зайців, 5. 6 зайців бачив. 6 зайців. О, ні, Влад, так я кажу, Влад каже 6 бачив. Бачив я багато, блядь, а з-під ноги встали 2. 4 штуки такої мене вистріл зробити. Ти пак... Три? За стовпчиком, в траві лежить. Ага, дивись. Щось він геть мокрий. Вона тільки родила, мабуть. Сири, ты предлагаешь по стаканчику? Не-не, сразу заходим на ту сторону, а потом туда-назад, а потом уже можно по стаканчику. Ну, если разрешать потом, да? Не, потом уже... А можно и не пить сегодня вообще. Ну, в принципе, да. Золотые слова, кричи, блядь. Все, беру назад. Это не шапка, я помню. Марат, хочешь зайчиня побачить? Да. А гроші маєш? На карточку кинеш. Кинеш, хорошо, я потом вечер. Тоді я вечером тобі в лічку скину. Ну що, вже є, так? Да. Це хорошо. А я взяв, може... Проходимо, заканчуємо садок наш зарощий. Тож нічого немає. Розбігається, звісно. Там петушки, куропаточки, птиця є. А от шакала нема. Ну, з одної сторони, хорошо. Радує, що його тут немає. Закінчили цей загон. Нема нічого. Нема шакала, нема лисиці. Нічого нема.
Ходимо, одні куропатки і фазани, бля. Коли ходиш по фазану, одні шакали, бля. Когда-то а чому лисиця була? Коли на відкритий йшли в лес. Так я подивився. А хто стріляв? Зараз даже посидяв. А хто стріляв? А що стріляв? Бо, з команди йде. Пізя, ти як наричат, нахуй неділю ніхто не прийде. Валенчик, ну як тобі закриття? Ще ніяк. Взагалі ніяк, так? Да? Не навіть не стріляв. Ну, в принципі, так. Да. Навіть не стріляв. Теж не стріляв. Та багато хто не стріляв. Що? Всього два вистріла було там по кочу по комусь. По лесі якоїсь. Ну, з одної сторони, воно хорошо, що знаєш, що немає, як би, хіст, що нема по цьому стріляти. Це з одної сторони хорошо. Плохо, то десь якийсь ушов, може. Така рушок. Хорошо, що не стріляли, що немає у нас лишньої дичі, хищника. Тобто стріляли вже все. Зверху йде, шмигнуло, і потім я дивлюсь, що серій крикнув, і чітко у мене було таке луп. Санечка, скажи, це ти встрілив? Ні, я першого розстрілював. А ти першого? А це ж другий вже? Да. Та ти що? Да. Да. Вау. Вон перший там. Та ти що? Чистий, блядь. Так, Віталій, давай красиво машину. Так. Що, вас можна брати, може? Та ти що? А що він плішивий який то? Зади поїздки було. Трохи плішивий. А, ось це кобылин нема, да спиздать уже. Лена, ну вон, мы с Серегой, Серега последним выстрелом, блядь. Ой. И еще опять отличился. Меня погнал, кажется, ты шли в кусты эти. Виталик, вы так и хотите на пиздюлину нарваться, блядь. Нахуй вы доехали на постоянно, блядь. Сейчас достанет второго. А что, там не сеяны, тут ничего. Пудри вон, блядь. Вы зайшли. Ну що, не, кидайте, давай поїхали, кинемо. Куди-куди, їдемо за 30 кілометрів. О, це другий. Це сука. Кажуть, що сука. Не знаю, признаки не знаю. Та ти що? Це сука. А інтересно, вона із цицьки вже воно є чи ні? Да, вон до дві молочні желізи, дві, бля, які. Набрякші. Тут було два чи три шакала, може і більше, блядь. Ну, короче, все ушло нах. Вправо-вліво, короче, порозбігалося все нах. Далі, Далька? А, по шакалу, так? Так. О тому першого ти казав, так що казав? Так, що вперед заді нього я по ньому застріляв. Я отут, типу, тільки цього, там їздили. Короче, закончили. Що, всього чотири? Два чи три штуки ушло. Пригарашенька вдома башитається опять. Бля, що подпалкувати, блядь. А от сьогодні, блядь, поділи в нього, так? Так. Бля, скільки, блядь, можна було в некоторих нагородах, блядь. Що ти його зможеш викинути? Что там?
О! И мне так удобнее. Прямо на охоте. Да? Да. Вот это круто. Одни в загоне, вторые на номерах. На барбекю, блядь. Тарарарай сделай. Бачишь, як я постарався. Пожари, пожари, блядь. Ой, Саша, молодец. У тебя просто такое лицо было грустное. Палыч, вы меня готовите. Саня, на. Кто там? Саня. Блять, кричу, Саня, Саня. Ну и вот сюда. Всем великое спасибо за все, что вам можно за закрытие. Кто приехал на гости, кто первый раз у нас приехал, первый раз. Я думаю, что вот сегодня охота у нас пришла дуже удачно. Слава Богу. Слава Богу, да. Чекало за час пожарили, блядь. Всі попробують, які він обходить, блядь. Давайте почаще. Так, всім спасибо, хто приїхав. Буде желання, приїжджайте. Частенько тако, блядь. Отдихнуть, посидіть. Десь пройти, можемо. Сейчас я в ворону все їздить, може лякати десь Бог попрежде. Дивись, так, дивись, Лежинський помре тобі від заборони. Ми з рогатками і з луками будемо. Давайте, хлопці. Будьте здорові. Дай Бог здоров'я всім. Він хоче, як наш бос, більше всіх їсти, блядь. Хто це сказав? Щоки набив. Марат, а яку борсука, бля, посмотри. Все по чесноку, хищник, хищник. Он говорит, да, все это. И сегодня я приезжаю, первая волна, вторая волна. Блин, ну все здорово. Куча дичи летит, бегает, никто не нет. А тут еще стреляли, раненый, но убежал. И атмосфера классная, и мужики все адекватные. Спасибо большое, что... Так, Кристина, еще заплачет. Не-не-не-не-не. Еще рано. Я за то, чтобы оно все так дальше и было. Что все летело, летало, все бегало. Тварь, мы эту победим все равно. Перемога будет за нами. Это само собой. Будет наша перемога, если встретимся. И день победы, и день победы будем так праздновать. Спасибо вам за приглашение. Приятно удивлен. Слухайте Саню, Саня не будет пиздить. Почти. Саня, почти. Что, что, а это мы знаем. Красавчик, Руслан Ильич. Ну и нет. А твоя фамилия как? Я его передам, привет. Моя фамилия Саня.